Джолам сподобався їх новий дім. Вулиця в мене не високо, ось так, десь 2 метри від землі. Раніше я їх тягнув аж на самий верх, таке на 8, на 6 метрів, на 4 метри, але це зайве. Дуже важко потім їх доглядати, спостерігати, тому я їх поопускав на таку висоту. Для чого їх подіймали колись високо? Ну, я думаю, від непроханих гостей, ведмедей, людей. О, а зараз він мене ось так низенько. Що потрібно, щоб затворити вулика, в даному випадку колоду? Потрібно відкрити довж, все ретельно вичистити від мусору, який назбирався. А далі підготувати такі три елементи. Перше – це гілочки богульника, який зацвів щойно. Далі – вощина, вижимки воску і меду. І березовий віник. Поетапно це відбувається так. Натираю стінки всередині вулика вощиною. І на рамочку кріплю гілочки богульника, богна білого. Все це разом прибирає непотрібні запахи, о, і приваблюють бджіл. Ну і вже коли довж закрию, кріплю березового віника. Ось такий вигляд він має всередині зараз. Там рамочка така, в яку буду кріпити гілочки богульника. Ну і стінки внутрішні буду натирати вощиною. Все це разом буде приваблювати походки і в подальшому заселення новою сім'єю. Так, ну треба приступати до роботи. В кінці покажу, який воно має вигляд. Ось так виглядає затворений вулик всередині. Все закриваю. Затворений. І ждемо нову сім'ю для заселення та постійного проживання. Будемо сподіватися, що буде все добре і новим бджолам сподобається їх новий дім. І так, добрався я до свого другого участка, де в мене бджоли. Тут в мене одна рамка і одна борщ. Тут бджоли є, ще ранок досить такий
прохолодно, нема такого інтенсивного льоту, але тут бджоли є. Там пустий колодій, пропали за зиму чогось, і там далі в лісі мене ще одна рамка. Будемо чекати нові рої на колоду і на рамку. Ще один мій пустуючий вулик. Чекаю на заселення. Примусове заселення я не практикую. Сіли пчоли, значить є сім'я. Ні то ні. Чекаємо слідуючого сезону. Біля лісу зустрічаються ось такі дикі яблуньки, які зараз буйно цвітуть. Це є певним джерелом харчування для бджіл, тому що цвіту зараз в лісі ніякого ще нема. От. В основному бджоли летять в село, де зараз квітують сади. Це приблизно 2 кілометри від моїх вуликів у лісі. Зустрічаються понад дорогами, де-небудь грушки дикі, яблуньки, які теж цвітуть. Так, ще нема ніяких ні квіток, ні дерева ніякі не цвітуть. Верніше, вже лоза перецвіла, а от крушина ще ні, ще не зацвітала. Тож бджоли дунуть во всю село, а в селі там нерва робиться, особливо у мене в садку.